Олександр Довженко, зачарована десна, стислий переказ. Дедалі частіше автор згадує своє дитинство, мріє, перші дитячі захоплення. Дуже гарно і весело на городі, на ньому є всі овочі та фрукти, які тільки можна уявити. Все це саджає невгамовна мати. Ми, немов серед лісу, блукали в густому тютюні. Мій дід був схожий на бога порівня з образом святого Миколая, а батько на Феодосі. Дід вмів писати і читав псалтер, але мати казала, що він чорнокнижник. Ми не вірили, обороняли його від нападків матері. Дід завжди говорив а от колись було. Під його історією ми засипали на сіні під дубами біля зачарованої десни. Дід дуже любив сонце і ще дужче любив кашляти. Той кашель не міг ніхто передражнити. Одного разу, тікаючи від цього кашлю, я стрибнув у тютюн, попрямував до огірків, наївся пуп'янків, потім з собакою піратом полізли до моркви. Тут мене побачила бабка і почала дуже сильно лаяти. Так як дід любив сонце, так вона любила прокльони. Наша хата була дуже мальовнича, мов би просто із землі виросла. В ній висіли гарні картини та образи. Найбільше, ми боялись картини жахливого Божого суду. Дивлячись на неї, я уявляв, що кожний з нашої родини буде робити за свої гріхи. Батько пив, бабка лаялась, дід був чорнокнижником, брато врам та скавсько рисало в піст. От і я вже не святий, бо тягав моркву. Надивившись на картину і не знайшовши себе, я побіг за дім і ліг у човен. Там я вирішив робити тільки добрі справи. Я задумав здоровкатись зі всіми чемними людьми, але одразу передумав, коли мене вилаяв дід Захарко, щоб я його не дратував. Злякавшись, я побіг за ліс у човен, ліг і почав думати, що мені подобається, а що ні, що є приємного і неприємного. Більш за все, мені подобалась музика, музика природи. Я заснув, і щось дуже приємне мені снилося біля десни. Було у мене в дитинстві чотири няньки. То були мої брати. Вони померли разом від пошесті. Батькове горе було глибшим за темну ніч. Він прогнав попа і сказав, що ховатиме дітей сам. Батько був дуже гарним, виглядав як лицарі або апостоли на картинах. Голова в нього була темноволоса, велика і великі, розумні сірі очі, тільки в очах чомусь завжди було повно смотку, і все, що він робив, добре у нього виходило єдине негарне це його одяг. А одного разу зранку було щось не те, щось дивне, мати плаче. Щоб не ображався дід, то вмерла баба. Нікому більше не буде та баба докоряти, нікого не буде кляти. І яка мені з того була радість? І всі тварини, вся природа радіє, коли помирають прабаби, тим більше зимою в старих хатах. Того ж дня до нас заїхали сліпці жебраки. Мати їх боялася, але все одно щедро наділяла. Керував сліпцями в атах Богдан холод. Він не просто прохав, він вимагав данину. Співають сліпці страшно про пекельні муки. Ми дружили з природою і жили з нею в гармонії, але іноді десна розливалася і заливала цілі села. І можна складати книжки, як ми з батьком і дідом рятували людей і тварин. Одного разу перед Паскою вода прибувала дуже швидко. Дзвеніли дзвони, всі були на ногах. Тоді поліцейський наказав батькові рятувати людей у сусідньому селі. Гріх, але на Великдень ми пропустили службу та поплили човном рятувати людей. Село було зовсім іншим. Всі доми затоплені, мало не достріг. І з села замість Христос Воскрес тільки і було чутно рятуйте. Тільки дід Ярема сидів на даху спокійний, бо завчасно переніс все на стріху разом з тваринами. І от поплили духовні особи між домами і почали кропити паски та крашанки. Люди все гнівались на попів, що допустили такого лиха на Великдень. Пливе батько і збирає свій човен тварин з дахів. Також він витяг оця кирила за золотий ланцюг до свого ковчегу з коровами та овечками. Загалом цікаво мені було. А через півстоліття щезло село, але не через воду, а через вогонь війни. І згоріла церква разом з людьми у вогні фашистського суду. Горів і я тоді в тім вогні, загибав усіма смертями людськими, звірячими рослинними. палав, як дерево, чи церква, гойдавсь на шибеницях, розлітався прахом і димом от вибухів катастрофічних. Я зрозумів, що як митець я повинен показувати іншим, що життя гарне, що воно є найбільшим і найвеличнішим з усіх благ. Якось ми вирушили на косовицю. Того року вона розпочалася пізно. Мама дуже не хотіла мене відпускати з дому, бо мене комарі з'їдять, утоплюсь в Десні, впаду у прірву, вкусить гадюка, заріжусь косою і багато чого іншого. До Десни п'ять верст складної дороги. Я лежу у возі і непомітно для себе засинаю. Прокинувся, коси вже дзвенять. Пахне в'ялою травою на річці краса, а в кінці косовиці косарі завжди похмурі, бо треба ділити копиці сіна. І починають усі батьки битись, і ми з дітьми теж не воювали тільки коні. Батьки і діди рубають один одного сокирами, лється кров казанами. Але під вечір побоїща закінчувались, і завжди щасливо всі цілі. Дід починає розповідати, що раніше все було краще була ворона, яка завідувала погодою. Самійло кращий косар орудував косою, немов маляр пензлем. Мисливець тихон кульгавив, тому всі качки впізнавали його здалеку і ховались. Була у мисливця дуже стара рушниця, до якої курок він завжди забував, коли збирався на полювання. Диких тварин водилось мало, навіть вовків майже не було. Але якось ми з батьком пливли річкою, і я загадав явися на березі лев, і ми побачили лева. Дуже страшно, рикнув він, стрибнув і все. Наступного дня казали, що то він вибіг з поламаної клітки мандрівного звіринця під час аварії поїзда. Його зловили через 30 верст. Був у нас собака пірат, старий та поважний. То був пес, трудяга, завжди за власною ініціативою допомагав нам у городі. Був ще цуценя, також пірат, дуже любив гру. Коні, старий невеселий мурай і розумний та добрий тягне біда. Чув я, як ті коні вночі між собою розмовляють, не розуміють, чому на них батько так кричить, навіщо б'є. Я йшов вночі до них, а мене знову переносили до хати. Ніколи я не продам своїх коней. Повів мене батько до школи. На запитання вчителя, як зову твоєго отця, я тільки відповів батько. Вчитель вирішив, що я не раз і ми пішли зі школи. Було багато в житті моїх батьків плачу, жалю і тяжкої роботи. Це тому, що вони не знали, як не могли змінити своє життя, тільки було це так давно. Що майже все розтануло в далекій мареві часу, як сон, і потонуло. Одна лише десна зосталася нетлінною у стомленій уяві свята, чиста ріка моїх дитячих, незабутніх літ і мрій, писав Олександр Довженко. Нема тепер таких річок, як колись була десна. Уже й таємниць немає, і ясно скрізь.